А ми продовжуємо нашу постійну рубрику. Спілкуємося сьогодні з гостями, які розкажуть нам про 11-й міжнародний фестиваль органної музики імені Наталії Висіч, який проходить в обласному центрі. До нас завітала Ольга Чундак та Володимир Співак, народний артист України. Доброго ранку! Доброго ранку! Отже, цьогорічний фестиваль потихеньку йде до свого завершення. Чи тішитися цьому факту? Стомилися вже трошки фестивалити? Ну, фестивалити ніколи ми не стомлюємося. Навпаки, може бути навіть ще більше концертів фестивальних. Але в цей раз у нас 5 концертів, вже 4 з них пройшли, і ми закінчуємо. Яка програма була представлена і скільки із бажаючих завітати на ваш фестиваль самі проявили ініціативу і не чекали того часу, поки ви їх запросите? Хто буде? Ну, це питання, скоріше всього, не до нас, бо ми безпосередньо виконавці. От, а це, скорше всього, до організаторів, до художнього керівника питання. Ну, я наскільки знаю, що у нас виступали і наші угорці з Хмельницького. Вчора, так? Першого числа, позавчора був. Музиканти були. О, і нас лишили на закуску. Ще була Одеса. А, ще Одеса, так. Да, тріо джазове, тріо Петухова. От, і нас лишили на закуску, ні, на десерт нас залишили для того, щоб ми поставили жирну крапку в цьому. І воно дійсно буде феєричне, ну не скажу, що шоу. А діло в тому, що поєднання естрадного, ну, духового оркестра і органа, я от лазив по інтернету, в Ютубі, ніде немає такого, розумієте? Тобто це унікальна річ. Ну, це ми започаткували ще з Наталією Висич, в свій час, хай спочиває з Богом. Скажемо, ніде такого, органні твори виконують просто духовий оркестр, просто симфонічний оркестр. Поєднання органа бачив з ансамблів ударних інструментів. Но поєднання, іменно от у нас в фіналі концерту буде звучати токата і фуга ре мінорна Баха. Поєднання іменно органа з оркестром – це, ну, скажімо так, ми піонери майже в цьому плані. От. І надіюся, що ця жирна крапка буде поставлена так вагомо і феєрично. Коли це має відбутися? Коли людям чекати от на це все, що ви розповіли і так смачно подали? Ну, коли? Це буде буквально завтра, 4 числа, 18 годині 30 хвилин. Якщо можна, будь ласка, я продемонструю нашу афішу. Будемо раді бачити повний зал, тому що це дійсно дуже, дуже цікава, ну, скажімо, цікавий проект, і надіюся, що в нас все вийде. У нас ще є один приємний подарунок від наших гостей – це запрошення на концерт. Отож, якщо ви вже такі в передчутті відчули вже перший смак цього концерту і хочете на нього піти, телефонуйте до нас у ранкову студію, і ми з радістю подаруємо вам ці запрошення. Або ж пишіть під стрімом на нашій офіційній сторінці UA Закарпаття, і там ставте свої побажання, ми залюбки віддамо ці 2 квитки для вас. Тому що дуже часто ми розповідаємо про всяке цікаве в нашому місці, а сьогодні маємо можливість ще й, ну, з допомогою наших гостей запросити вас на цей чудовий концерт. Скажіть, будь ласка, хто особисто вам сподобався на цьогорічному фестивалі, можливо, вразив вас чимось, хто запам'ятався саме вам? Ну, цікаво було послухати Олексія Петухова з Одеси, з його електроорганом. Це було дійсно цікаво, бо у нас такого теж ще не було. Гості з Хмельницького теж дуже гарно себе показали, тим більше це був орган в поєднанні з скрипкою і флейтою в дуеті. Угорські студенти теж молодці, як від студентів, дуже хороший рівень показали. Так, вони стараються, вони вже до нас не перший рік приїжджають, це вже другий рік вони до нас. Також Катерина Гажо розпочинала наш фестиваль, тобто рівень Ужгородської школи ми тримаємо. Якраз був і початок, і завершення також нами. А про завершення нам повідомляють про те, що в нас є телефонний дзвінок. Доброго ранку, раді вас чути.
Да, вітаю. Доброго ранку. Змушений відмовитись від квитка, хоча я дуже хочу, оскільки дуже велика відстань до Ужгорода, де проживаю. А питання конкретне. Ви говорите про цікаве поєднання естради і органу, а щодо поєднання мистецтва з благодійністю. Зараз дуже в тренді от саме таке поєднання. Чи плануєте ви, і чи задоволені гості Ужгорода, ті, хто там виконує, саме акустикою залу? Прошу. Ну, дякуємо. Одразу такі два питання. Ну, по-перше, що в рамках фестивалю благодійні концерти не можуть проводитися, це однозначно. Благодійні концерти проводяться, як правило, окремо. Далі, ми вам співчуваємо, шановний дозвонювач, що ви далеко від Ужгорода і, на жаль, не зможете відвідати цей концерт. І на третє питання – поєднання естради. То оркестр обзивається, називається естрадно-духовий. Но ми виконуємо, іменно що будемо виконувати, традиційні органні твори. Ніякої естради там не буде звучати, а це буде звучати чистий Бах. Тобто класика. І тільки класика. Тільки класика буде звучати. Про інструменти. Окрім органу, які ще інструменти були представлені і будуть в п'ятницю звучати зі сцени філармонії? Ну, була труба, електроорган, так. Саксофон був. Скрипка, флейта. І рояль. Тобто все різноманіття і все для того, щоб якомога зробити концерт насиченішим і додати до нього. Скажемо так, що завтрашній захід, завтрашній наш концерт буде ще. Я сказав про поєднання оркестра з органом, а також буде поєднання Оля наша рояля з органом. Такого поєднання на Закарпатті ще не чули. Тобто новинок багато і унікальностей ще більше. Тож не забувайте, ми розігруємо два квитки для вас, подаруємо. Навіть не розігруємо, а це запрошення на концерт і даруємо їм просто тим, хто хоче завітати. Знаю, інколи так хочеться, ось, а не маєш змоги, наприклад, піти, чи час не дозволяє, чи фінансова сторона. Ну, а сьогодні сподіваємося, що все складеться, тому що два запрошення очікують на своїх, на тих, хто їх забере і все-таки реалізує їх на концерті. Орган поєднують із безлічю різних інструментів. Чи завжди вдалі такі експерименти? І як ви відчуваєте, що дійсно ось це поєднання, воно виграшне? Варто над цим працювати? Ну, це і цікаво. В різних поєднаннях спробувати, чи вийде, чи не вийде, чи буде воно звучати в поєднанні. Завжди треба робити якісь експерименти. Одразу все вдається? Чи інколи... Ну, я хочу додати трошки, Олі. Ну, якби в нас не виходило, ми би цей проєкт не виставляли на Але інколи над ним потрібно так досить суттєво попрацювати, щоб, можливо, досягнути якихось... я ж просто не музикант, я можу тільки собі уявити, так? У вас в голові ось є ось цей задум, і ви постійно намагаєтеся до цієї своєї цілі дійти. Я якось так це собі уявляю. Це дуже кропітка і клопітка робота, розумієте? Тому що, ну, скажімо так, орган, він є клавішно-духовий інструмент. Ну, і оркестр духовий також духовий. Він зато називається так. І розумієте, що орган, допустимо, він може грати в одному тембрі, в другому тембрі, а в оркестрі духовому там безліч інструментів, які поєднуються і виходить смішення тембрів, тембральне змішання, розумієте, і воно настільки багато звучить, що то... То дійсно. Фестиваль уже з 2008 року діє. Що цьогоріч ви саме очікували від фестивалю і чи ваші очікування здійснились? Ну, сказати, що ми очікували. То ми очікували просто фестиваль. Ну, це звісно. Можливо, більше відвідувачів, можливо, інакшого звучання, нових учасників. От нових учасників, да, воно завжди цікаво. Цього року чомусь Анна Степановна не приїхала з Одеси. Вона обично, ми з оркестром її компонували на одному, да, вона два рази була. На перший її приїзд ми з оркестром компонували її. От. Ну, взагалі, що я вам скажу? Знаєш, любий фестиваль – це є свято. От. А свято – це що? Чим воно закінчується?
банкетом. Ну, банкету у нас не буде. От, далі хочу про нашу Олю, бо так ви мене на початку нашої передачі обізвали народний артист і так далі. То сюди, тут дуже добре все. Але Оля, вона скромна дівчинка. А я хочу розказати, що ця наша солістка органістка, вона вже об'їздила півсвіту. Побувала і в Росії, і в Білорусі, і в Прибалтиці, і в Німеччині, і в Угорщині. Де ти ще не була? Кажи. По Україні з концертами. По Україні з концертами. Діло в тому, що це є концертуюча органістка. От. І мені дуже приємно, що Оля у нас не тільки органістка, вона і артист нашого оркестру. Це мені дуже приємно і сподіваюся, що будемо співпрацювати до твоїх пенсій. Пані Олю, орган – такий інструмент, який з собою не повезеш. Тобто кожного разу вам доводиться адаптовуватися до того інструменту, на якому будете грати. Чи важкий і чи складний цей процес? Тому що для мене взагалі орган – це надскладний інструмент. Якби мене запитали, то, напевно, якийсь навіть космічний, мені здається. Чи складно вам прилаштовуватися і чи дійсно є в кожного органа якийсь от... Ну, от свої якісь нюанси звучання. Звісно, органи не повторюються. Кожен орган, він окремий, він самостійний. Повторів інструментів нема. Тобто ти приїжджаєш в якесь місто, і ну, от скільки тобі дали репетиції за той короткий відрізок часу, ти маєш адаптуватись, звикнути до інструмента. Тобто це може бути електричний, може бути механічний. Там треба, ну, якщо чесно казати, просто мати силу грати на ньому. Навіть фізичну силу. Ви подивіться, яка вона тендітна. Така тендітна, так. Зараз от я була в Вільнісі, там був механічний орган, тобто навіть регістри були, треба було витягувати силою. Тобто там повністю вся система була механічна. Був момент, пам'ятаєте історію, коли вам було найважче працювати? З чим це було пов'язано? І в якому місті? Не знаю, завжди все вдається якось. Ти їдеш і концентруєшся на певній програмі, на певному інструменті. Кажу, не завжди є багато часу для репетиції, і ти за той час маєш просто сконцентруватися для того, щоб все зробити, все вижати із себе, із інструмента і бути готовому на концерт. Чи дійсно велика різниця у звучанні електрооргану і механічного органу? Якщо брати електроорган, наприклад, такий, от, як, такий, який можна перевести, наприклад, як стоїть у нас в музичному коледжі імені Дезидерія Задора, де я провожу уроки з студентами, які мають факультатив орган, то на ньому грати не, в принципі, не так тяжко, можна до нього звикнути, бо це електричний орган. У нас в філармонії це електропневматичний інструмент. Тобто там іде повітря через міх, в труби. Це трошечки інша система. Ну, людина, яка навчиться, до прикладу, на електричному органі, вона пізніше таким, як у нас в філармонії, зможе оволодіти? Якщо людина хороший музикант, якщо у неї є... Ціль. То, звичайно, в неї все вийде. То у неї все вийде. Ну, а я сподіваюся, наші любі, що у вас вийде завітати на чудовий концерт, який вже відбудеться незабаром, а саме завтра в обласній філармонії о 18:30. Ви це буде міжнародний фестиваль органної музики імені Наталії Висніч. Так, запрошення на концерт до сих пір у нас. Ми чекаємо, поки ви зв'яжетеся з нами. Я впевнена, до кінця ефіру жодного запрошення не залишиться. А ми щиро дякуємо нашим гостям. Це Ольга Чундак, органістка, та Володимир Спів. Народний артист України, як би йому це не подобалося. Я спокійно до того відношуся, тому що це, ну, скажімо, заслуга не стільки моя, скільки колективу. Дякуємо вам за те, що прийшли, розказали. Бажаємо вам наснаги, щоб в п'ятницю все пройшло так, як ви мрієте. І найголовніше, щоб зал був повний. Аншлаг, так. Да. Дякую.